Вітаю в ефірі «Зона ризику». Ми продовжуємо розмову про те, що треба знати і вміти мирному населенню і військовим, задля того, щоб вийти з війни, що триває в Україні, з найменшими втратами. І, панове, майже в усіх засобах масової інформації можна знайти відомості про те, що Росія готується до чергового наступу. Називають різний термін. Спочатку казали, це буде після Великодніх свят, потім казали 1-2 травня, тепер 8-9. Наталю, з погляду психолога, чи потрібно нагнітати? Чи потрібна така інформація? Чи, можливо, людина, яка знає про щось, вона отримала повідомлення, значить, вона вже озброєна? Це робиться з метою попередження, щоб люди були готові до різного роду ситуацій, провокацій і не допускали паніки, не допускали якихось таких збудливих настроїв між собою і знали, що робити, тому що попри оці підготовчі моменти про можливі провокації, ще люди повинні підготуватися, як треба діяти в тих чи інших випадках і бути готовими. Хоча інформацію подають по-різному. Я думаю, що всі ви зі мною погодитеся, інколи паніка починається ще до того, як починаються якісь події. Ну, така треба... ж наша робота журналістка. Ну, треба просто трохи шерстити оцю інформаційну ще паніку, ту, що роблять довкола, тому що дещо слухати, дещо, як говориться, мимо вух пропускати, тому що не все воно є дійсно таким є. По-друге, в такі от періоди, як у нас зараз були травневі свята Солідарності, тепер от День Перемоги намічається, всі силові структури переведені в режим посиленого несення служби. Всі готові, збільшена кількість і правоохоронців, і рятувальників, і Служба безпеки України працює в повній готовності, тому люди повинні знати про те, що держава їх охороняє і зробить максимально для того, щоб все було добре. Пане Леоніде, якщо відмотати плівку на дві передачі тому, нам бракувало вас в студії. А чому? Тому що ми говорили про стан укриттів. Знаю, що ви багато про це знаєте і можете порадити, власне, куди люди можуть сховатися в разі чого. Не хочеться навіть казати в разі артобстрілів, але мусимо бути готові до всього. Я би хотів все-таки продовжити тезу, думку пані Наталі. Ми розуміємо, що російський агресор веде не стандартну війну, а це є гібридна війна. І в тому числі в цій гібридній війні є величезна складова інформаційної, скажімо, агресії, інформаційної агресії. А що є наслідком такої інформаційної агресії, це поширення панічних настроїв, це є, скажімо, те, що відтягуються ресурси і правоохоронців, і державних органів, і інше, на запобігання, скажімо, таких небезпек, яких, можливо, навіть і не буде. Тобто це є, як наслідок, звичайно, це є збитки і для економіки, і для бюджету. Тобто, так чи інакше, але агресор досягає результату. Він, скажімо, спонукає населення України і відповідної державні органи до певних збитків. Це вже є, якщо, скажімо, говорити про військові наслідки, це вже є певні збитки для нашої держави. Відповідно, дійсно, я абсолютно згоден з пані Наталією, то треба фільтрувати всю інформацію, яка до нас поступає, і все-таки більше перейматися не тим, що про нас там говорять, що вони планують і так далі, а про особисту безпеку. Як себе повести, щоб були необхідні речі під руками, оскільки ми розуміємо, що час доволі такий якби складний, і треба кожному знати, як поступити в тій чи іншій ситуації, особливо в надзвичайній ситуації. Отже, тривожну скриньку все ж таки треба. Тривожний рюкзак чи скриньку, як по-різному називають, є доволі поширена інформація, що має бути в складі того тривожного рюкзачка, як ми називаємо, ось, і як себе поводити. Стосовно укриттів, то укриття виконують, скажімо, дуже широкий спектр задач, і зазвичай укриття вони все-таки направлені на те, щоб захистити працююче населення організованих колективів. Наприклад, укриття при одному заводу, при іншому підприємстві і таке інше.
населення цивільне має можливість все-таки облаштувати найпростіші укриття, це, власне, в підвалах своїх власних помешкань і, власне, розраховувати на такі речі. Тим більше, що треба ж дивитися правді в очі, все населення області не зможе скористатися цими захисними спорудами. І, власне, ви знаєте, після виходу попередньої передачі мене люди зустрічали на вулиці і запрошували в свої підвали. Але з іншого боку, контраргументом було, це ж ваш підвал. І люди самі його захаростили. Безумовно, ви якби правильно реагували на такі зауваження. Це наше, це не є проблема уряду, президента, це наша з вами проблема привести в порядок підвал. І таких прикладів, коли власне люди самі проявляють ініціативу, є безліч в Тернопільській області, коли наводять там елементарний порядок, елементарний запас там продуктів, якісь допоміжні інструменти, предмети, які будуть необхідні в тій чи іншій ситуації. Але треба розуміти, що власне в таких ситуаціях найбільший розрахунок це власне на себе. Повинні люди все-таки розраховувати в більшій мірі. І якщо ми говоримо про ризик обстрілу, то є і ризик поранення. От чимало людей гине під час військових дій від крововтрати. Про це нам розказали хлопці, які повернулися з зони АТО. Ті хлопці, з якими ми познайомилися у попередній передачі, які називають себе спецназівцями. Перегляньмо сюжет. Проблема при артеріальній кровотечі заключається в тому, що якщо не надати медичну допомогу, верніше невідкладну допомогу, людина через 2-3 хвилини може загинути. Там немає часу на роздуми, на те, щоб людина приводила себе в порядок, їй треба почати негайно діяти, бо кожна секунда там грає роль. Ось. При артеріальних кровотечах використовують джгути. Основна функція джгуті – це просто-напросто механічне перетискання судин, артерій, по яких тече кров. Використовуються вони на кінцівках, якщо поранення на кінцівках. Це тобто руки, ноги. Артеріальні кровотечі заповняються за допомогою джгута. Як зрозуміти, що в нас артеріальна кровотеча? Вона характеризується тим, що пульсуючого характеру кровотеча дуже масивна. Вона, кров сама має яскраво таке червоне забарвлення. Що можна додати на рахунок цього в таких, грубо кажучи, воєнних умовах, то що інколи не завжди вдається нам зрозуміти це через те, що може заважати одяг, може бути бруд, і ми не можемо побачити цей яскравий колір. Або не можемо побачити, що вона має пульсуючий характер. Ось. Ми можемо зрозуміти це по тому, що дуже масивна кровотеча. Тобто, якщо ця людина лежить, під нею утворюється, грубо кажучи, така велика калюжа крові. І дуже швидко наповнюється. Це дає нам зразу зрозуміти, що це артеріальна кровотеча. Що нам необхідно зробити? Нам треба накласти джгут. В принципі, в кожних військових має бути хоч би джгут есмарха. Ось. Це така резинова смужка, яка розтягується. Має вона спеціальне кріплення, але їх не бажано використовувати через те, що з часом цей джгут втрачає еластичність і просто-напросто може тут порватися. Тому про ці кріплення взагалі краще забути. Варто кожній людині мати, він має входити до складу цих автомобільних аптечок. Обов'язково потім купити його можна в медтехніці або в аптеках. Він має коштувати в районі 20 гривень, тому він є умовно доступний для кожної людини. Використання цього джгута застосовується вищі рани і обов'язково на кінцівках. Варто зауважити, що його накладати треба, якщо на руках, то вище локтя. Якщо на ногах, це вище коліна, навіть якщо ваша рана в районі зап'ястя. Пояснюю чому. Через те, що тут йдуть 2 кістки по анатомії людини. І просто-напросто судини проходять між кістками. Якщо накласти його зверху на передпліччі, просто не буде достатній тиск на судини. Тому треба накладати вище локтя.
І так само у нас на нижніх кінцівках йдуть дві кістки, і судини проходять також між ними, тому треба накладати вище коліна. Накладати весь час необхідно на тканину, не можна накладати на голе тіло, через те, що це може призвести до ускладнень. Це буде перетиснення шкіри, яке призведе до омертвіння, може бути перетиснення нервів, яке теж викличе ускладнення. Перше, що ми робимо, це ми натягуємо джгут. Навіщо це? Через те, що саму основну функцію в ролі перетискання відіграє перший тур. Тому він має бути самим міцнішим. І недостатнє розтягнення джгута призведе до недостатньої перетиснення артерії. Тобто ми його розтягуємо, потім проводимо, тут фіксуємо собі руками і робимо тури. От. І тут ми можемо перев'язати. І можна навіть вже ще раз для перестраховки, ще раз тут умовно собі перев'язати. Така. Ось. Що необхідно не забувати? Необхідно не забувати, що коли ми промотуємо ногу, то між смужками не повинно бути просвітлу. Вони мають лягати одна на одну, через те, що якщо вони не попадуть на одну, між ними буде проміжок, туди попаде шкіра і просто ця ділянка буде перетиснута. Так, нам треба. Потім необхідно, коли ми вже наклали його, нам необхідно якось позначити, коли ми його наклали. Зараз стараються накладати його і на півгодини. Зимовий час і в літній час. Цього часу, в принципі, достатньо, щоб ранену людину доставити до лікарні і щоб наступні дії вже проводили лікарі. Петре Ростиславовичу, чи здав би залік Сергій Коновал, студент медуніверситету, який надавав допомогу у зоні АТО, якщо б це був залік? Звичайно, він дуже гарно це розповів, як правильно накласти жгут, як, ну, в яких місцях накладається жгут. І, звичайно, під час надзвичайних ситуаціях при масових ураженнях, під час ведення бойових дій, зупинка зовнішньої кровотечі проводиться за допомогою накладання жгута. Тому що студентів ми вчимо, коли є одна людина, одній людині надавати допомогу, там трошки інакший підхід. Власне, ми не один раз в цій студії показували майстер-класи, які знімали з Романом Ляховичем, як надати допомогу, якщо це неживе поранення, якщо це сталося, наприклад, в ресторані, або вдома, або в закладі громадського харчування, порізалися в склянку. І завжди було задіяно багато студентів, кожен мав свою функцію, але в військових умовах накласти самому собі джгут, як на мене, це доволі важко. Я щодо цього джгута Есмарха хотів сказати таку додаткову інформацію. Звичайно, що це він і дешевий, ефективний, доступний джгут, але на перетискання судин і м'яких тканин призводить таким жгутом до додаткового травмування. От, зараз є сучасніші жгути, зокрема американського виробництва, де є поділки, завдяки яким ми можемо перетискати судини, створюючи тиск порядка 300 мм ртутного стовпчика. Це достатньо. Пане Петре, хочу зауважити, що в природі є багато чого, але, на жаль, його немає в аптеці. Я після того, як відзняла цей майстер-клас з хлопцями, подумала, дуже корисна річ джгут Есмарка у господарстві. Обов'язково треба його придбати. Зайшла в одну аптеку, немає, зайшла в іншу, немає. І одразу хочу запитати ще одного нашого гостя, Дмитра. Чи бачили ви джгути десь в тернопільських аптеках, адже вам доводиться також забезпечувати воїнів наших, так? Возити їм допомогу, і, власне, що в них є і чого в них немає? Ну, я вам скажу так от, що приблизно, напевно, місяці 8 назад я перестав вже ходити шукати щось по наших аптеках стосовно того, що бійці. По-перше, ми були до цього дуже сильно не готові. І від самого початку конфлікту в зоні АТО практично розхапали все, що було. Все, що можна було розхапати, потрібне, не потрібне, тому що навіть толком не знали, як використовувати і так далі. Зараз вже є якісь там бойові підрозділи, які навчають безпосередньо там і на полігонах, і на, у зоні бойових дій. Але ми зрозуміли, що від наших
вітчизняних виробників нам чекати нема чого. Тому ми зараз дуже плідно співпрацюємо з Європою, плідно співпрацюємо з Канадою, з Америкою. Це з хлопцями, з друзями нашими. Це, звичайні люди, які шукають там, знаходять дуже багато чого цікавого. І ті самі от жгути американського виробництва, які ви говорите, самозатяжні защолками, дуже хороші, дуже практичні. Але їх, на жаль, турнікети ми ще побачимо, але побачимо згодом, як ним користуватися. Замало їх, тому що вони коштують, ну, для американців, вроді би, це невелика сума, але вони передають, то вони передають там по 100 штук, по 200 штук вони можуть передати зразу. Маловато буде. Літом ми передавали дуже багато, зараз трішки впало це все, люди виснажені. Не знаю, з нашими вітчизняними стикались пару раз, ну, бійці, як би кажуть так, коли... На безрибі і рак риба. От, каже, якщо є, добре, що він є. Якщо нема, шукають щось інакше. Не шукають ніколи оці наші вітчизняні. Тому що ні і в нас... недорога річ, ж порядка 20 гривень. Вона не настільки практична, наскільки ми наскільки вже це здається. Наскільки так? Це здається, так. Тобто бійці не дуже схвалюють ці речі, тому що ті, хто вже пройшов і Іловайське, і Дебальцеве, і Кримське, там, і Станицю Луганську, ми об'їздили всю практичну передову. От і бачили аптечки, відкривали їх, ми вже їм збирали ті аптечки. Цих жгутів дуже мало використовується, дуже-дуже-дуже мало. На передовій переважно це американське виробництво, тому що, як вже зазначав хлопчина, військовий, що дуже мало часу. І це не просто от так, як стати, розказати, от так треба накласти. Це ще тебе над головою свистять кулі, збоку розриваються міни, і ти також можеш потрапити в будь-який момент. Але, знаєте, хлопці це так хвацько робили, вони навіть жгути собі накладали на руку. Молодці, професіонали. Отакий дуже цікавий був альтернативний метод, давайте все ж таки переглянемо. Для того, щоб накласти жгут самому собі, необхідно його одну його частину зафіксувати в зубах. З таким методом можна накласти самому собі джгут, якщо немає поряд товариша, який вам допоможе. Але це дуже важко зробити, в принципі, якщо ще є поранення кінцівки, через те, що рука болить, стрес. Тому, в принципі, є закордонні аналоги джгута, турнікети. Є ще альтернативні методи накладання джгута, коли ми одною ногою стаємо на кінець, іншою фіксуємо до руки і починаємо промотувати його. Ну, таким методом ми виграємо, в принципі, час накладання джгута самостійно, собі на кінцівку. І поради нашого експерта Петра Ростиславовича. Дуже цікавий метод, оцей накладання жгута, але, як сказав Дмитро, буває ситуація така, що неможливо встати в повний ріст, коли кулі над головою, міни вибухають. Ось, я знову ж все-таки з вашого дозволу повернуся до цього американського аналога. До речі, я колись в аптеках, ми їх купували і використовували як спортивний еспандер на тренажері. Широка гумова смужка, він виглядає ось так, і з відповідним маркуванням, де створюється тиск порядка 300 мм тутного стовпчика, що не травмує додатково м'які тканини. Тому що, як ви бачите, як правило, використовується на сучасному етапі зброя з такого розривного характеру і дуже великі такі ушкодження, які і так травмовані м'які тканини, а накладанням жгута ми ж додатково теж травмуємо м'які тканини. І що, і вже в першому сюжеті прозвучала інформація, 30 хвилин є, щоб доставити до лікаря, якщо це військові дії йдуть. Так, 30 це, хвилин, так, чи вистачить цього часу? Якщо правильно надана та домедична допомога, так її назвемо, то цього часу буде достатньо. Це при умові, що вчасно зупинена зовнішня кровотеча. Ось. Ну, ще жгут також накладається не тільки на кінцівки, буває, що десь викликає різні такі іронічні
і посмішки, накладання жгута на шию. На одну сторону жгут все-таки накладається через руку, через шину. Ось це теоретично. Практично, бо я був під час Революції Гідності на Майдані, ну, практика показала, що дійсно не вистачає часу, оцих за 1-2 секунди, хвилини людина помирає від крововтрати при пораненні майстральній артерії, зокрема основну артерію. І, Наталю, хлопці, коли ми знімали цей майстер-клас, вони казали, що навіть якщо людина знає, як діяти, досить часто починається паніка, страх крові. А якщо ти ще усвідомлюєш, що це твоя власна кров, от як бути? Які є майстер-класи, щоб спочатку якось абстрагуватися від того, що нам загрожує, так? Або навпаки, щоб швидше діяти, так? Але не боятися. Ну, по-перше, треба змобілізуватися, тому що якщо розстроїшся або розгубишся, то тоді і не спасеш себе. Сцепити зуби і робити просто самому робити собі те, що треба. Да. Вдихнути глибоко, видихнути різко і давати собі допомогу, якщо довкола нікого немає. Отже, універсальний метод, він діє. До 10 прорахувати, вдихнути, видихнути і пішов. Не до 10, в тому випадку дійсно вдихнути, з шумом так видихнути повітря і давати працювати, тому що циркуляція крові збільшується, до голови припливає і тоді якось трохи вже свідоміше або тверезіше починаєш дивитися на ситуацію. Ну, інакше неможливо, тому що якщо ти знаєш, ти один, і тобі треба все-таки самому собі допомогти. Якщо хтось бачить кров, і хтось боїться крові, і не може надати допомогу, ну, не може той бар'єр перейти, то краще попросити когось іншого, не пересилювати себе. Тому і що цей хтось є? Ну, буває таке, от говорять, багато людей говорить, що ми не переносимо вигляду крові. Ну, тоді, якщо є така можливість, то покликати когось другого на допомогу, а то і тій людині погано, і та, що боїться крові, теж може впасти в обморок, і треба вже двом буде надавати допомогу. Якщо в нас є турнікет, ми значно економимо час. Переглянемо сюжет. Такий турнікет бажано, щоб знаходився в кожного бійця з собою в індивідуальній аптечці. Чим цей турнікет набагато зручніший і чим взагалі він відрізняється? Нам необхідно просунути свою поранену кінцівку в готову петлю. Просунувши, ми стягуємо наліпку. Стягнули. І починаємо закручувати турнікет, який робить тиск. Закрутивши турнікет, ми його фіксуємо, спеціальні фіксатори, які тут знаходяться, і зверху нацикляємо наліпку, на який маркером позначаємо час, коли був накладений цей кат. І щоб його придбати, можна по інтернету, бо, в принципі, в Україні він так не продається. Також його постачають волонтери в зону АТО. Правда, їх треба набагато більше кількість через те, що наші військові, подавляюча кількість, навіть не вміють ним користуватися. Якщо, умовно, у нас є поранення кінцівки, і ми поставили турнікет, жгут або інші якимось методом зупинили кровотечу, проходить більше, ніж півгодини, ми можемо вийти з ситуації таким методом, що використаємо целокс, коли засипемо його в рану, якщо це в порошках. Якщо він є в формі бинтів, ми затампонуємо рану. Ось. Проводимо тампонування засипання рани целоксом, робимо притискання 2-3 хвилини, він утворює тромб міцний. Після того ми ще додатково зверху перев'язуємо його перев'язальним пакетом або бандажом. Тоді ми можемо трошки послабити тягу нашого турнікету або джгута, щоб частково кровообіг в кінцівці відновився. Потім відновлюється він і через деякий час ми знову його затягуємо. І таким чином ми можемо просто-напросто продовжити знаходження кровозупинних механізмів на руці. Петро Ростиславовичу, ми почули, що утворюється тромб. Ну, а далі як? Що далі робити з цим тромбом?
Тромб утворюється у місці ушкодження, коли судини витікає кров, і в цьому місці утворюється тромб. Або ще під дією целоксу, або згортальна система крові починає працювати. Довелось мені чути, що цей тромб потім вирізають лікарі. Ні, треба швиденько їхати в лікарню, щоб лікарі надали допомогу. Скільки у нас є часу, щоб дістатися до лікарні? Мова йде не про вирізання тромба, а про зашивання судини, прошивання, тобто остаточну зупинку кровотечі. Тромб як такий, в даному випадку, він знаходиться зовні, це не цей тромб, який буде потім курсувати по судинах і десь там зупиниться. Це важливо. Так, тобто це не цей тромб. Тромб, він там забираються ушкоджені тканини, надається допомога там хірургічним методом, приводиться до того, більш-менш того порядку, щоб призводило до заживлення рани. Що стосується турнікета, це дуже хороша річ. Ви бачите, швидко можна надати допомогу, але тут є такі моменти. По-перше, він дорогий, від 600 гривень він коштує і вище. По-друге, якщо людина, навіть побачивши, як ним користуватися, все-таки, якщо хоча б один раз не спробувала цього робити, важко буде в такій ситуації, як говорила Наталя, що розгублюються люди, чи вигляд крові їх, як говориться, відволікає. І важко правильно, вчасно це зробити. Власне, для цього і проводять навчання. Леоніде Олексійовичу, я чула, що ви також брали участь в навчаннях. Наскільки швидко можна навчитися і що залишається? Коли йдеться про навчання, досить часто проводять такі тести, які допомагають визначити, чого ж людина навчилася. Їх проводять, як правило, вже за якийсь час. Якщо б ми зараз провели цей тест, що у вас залишилося, що відклалося, як правильно треба діяти в такій ситуації? Дійсно, після подібного навчання проводяться стрес-тести і в умовах, наближених до, скажімо, військових, з пострілами, з відповідними шумовими, скажімо, ефектами і так далі, ти пробуєш показати те, чому тебе навчили. Зрозуміло, що показували наші, скажімо, експерти, як накладати жгути. Реально, жоден з них, стоячи би такий жгут не накладав, вони би, як мінімум, лежали. Тому що там особливо не походиш, так? Ні, справа в тому, що перед цим ми знімали сюжет про евакуацію, це вони вже в зеленій зоні. Я маю на увазі, що до евакуації ще треба добратися і до зеленої зони. А як ви кажете, 1-2 хвилини розраховувати, знову ж таки, боєць може тільки на себе. Чому? Тому що він отримав ураження, поранення. Зрозуміло, що він може бути, як то кажуть, приманкою для інших. Умовно, там є ворог, який чекає, щоб до нього підбігли, надавати йому допомогу. Тому, якщо така ситуація відбувається, то, наприклад, його побратим, товариш, пробує з ним встановити, скажімо, такий вербальний контакт і там на дистанції попробувати вияснити в нього, яке в нього поранення, чи він зможе самостійно собі надати допомогу, подивитися, чи є там умовно якісь в засідці супротивник і так далі. Коли пробуєш собі накласти жгут в таких наближених умовах, там, наприклад, лежачи, це доволі непросто. І знову ж таки, в продовження тези пані Наталі, хочу сказати, що в такій екстремальній ситуації, в першу чергу, навіть спрацьовує навик. А для того, щоб навик спрацював в екстремальній ситуації, коли немає часу, безумовно, треба взяти себе в руки, а з другого боку, ти можеш зробити тільки те, що тебе відпрацьовано до автоматизму. Навіть знайти той жгут в себе там в розрусі, в кишенях і так далі. А людина настільки може розгубитися, що вона просто відсторонена за цим всім спостерігає за собою, за втратою своєї власної крові і спливає крові. Тобто це все має до автоматизму бути відпрацьовано. І ніякий інтернет, ні телебачення, ні якісь телевізійні курси і так далі, вони не замінять фізичного контакту зі своїм тілом з тими жгутами, особливо, якщо це є поранення, наприклад, ніг,
От інструктор би показав, наскільки навіть складно той самий турнікет собі продіти на ногу. Ну, якби це непросто. Тим більше, якщо ти в лежачому положенні, тим більше, якщо там далі продовжується бій і так далі. Тобто, і раптом я зрозуміла, складно. Що єдине, чого ми можемо, від чого може бути користь так, для наших глядачів, це вони можуть усвідомити, як багато вони не знають і що треба вчитися. І можемо їх скерувати в правильному напрямку, де, власне, вони можуть всього цього навчитися. Знаєте, телебачення і книжки, вони створюють ілюзію, ніби ми володіємо певним предметом або певними знаннями. А від знання інформації до навика це є довга робота по відпрацюванню. Ну, іноді кажуть, що треба для того, щоб це перейшло вже в несвідомий навик, повторити один той самий рух там, декілька тисяч разів. От тоді буде ефект, і навіть якщо людина попадає в екстремальну ситуацію, і там в неї секунди, вона спрацює, тому що в руки вже просто механічна пам'ять. Руки знають, куди, де взяти жгут, як ним спрацювати, до як собі надати. До автоматизму. До автоматизму, безумовно. Ця передача ваша, вона може просто додати людям бажання додатково проводити тренування, дійсно, не на передачах, а так, як є. Так що свого роду реклама самодопомоги людині, важкий випадок. Ну, створювати ілюзії абсолютно не хочеться. Хочу звернутися до пана Дмитра і повернутися знову до забезпечення целоксом і турнікетами. Пам'ятаю, влітку склалася така ситуація, коли волонтер Ірина, вона сказала, що є потреба в целоксі. І от люди приносили ампули. Це було страшенно незручно, тому що от в таких от військових умовах ще відкрити ампулу, щоб подумати, як чим щось треба просочити, так у хлопців вже готові є пакети, а тут все це треба зробити у військових умовах. Ну, тобто не той, то був целокс, так? Зараз ситуація хоч трошечки змінилася, люди усвідомлюють, що саме потрібно. Звичайно, ситуація кардинально змінилася, тому що завдяки висвітленню інформації на телебаченні, там, так як от я згоден з Леонідом, що дійсно має бути практика, але висвітлення інформації, тобто, що потрібно, як потрібно, де його можна знайти, тобто, це саме от засоби масової інформації. Завдяки вам люди зараз розуміють, тому що дійсно, коли почалося протистояння в Криму, волонтерів якби таких не було тоді. Ми не знали, що відбувається, як воно то все повернеться, все лягло на плечі якби держави. Ми бачимо, що держава до чого воно дійшло. Коли почалося протистояння вже в АТО, і коли вже почали реально почалися бойові дії, коли вже почали стріляти і градами, і всім, почалися, як я повторю співрозмовника, що почалися і рваних ран дуже багато рваних ран. Ми знайшли для себе, що таке целокс. Ми, ну, чесно, я до того взагалі нічого в медицині не розумів абсолютно. Але зараз я вже прекрасно розумію, що він може бути в пластирі, він може бути присипний, він може бути аерозольний. До речі, дуже зараз хороша річ – це аерозольний целокс. Його нам привозили декілька баночок, він дорогий. Ми його переважно передаємо підрозділам, які дійсно на самій передовій. Ну, він дуже зручний. Там практично не треба його ні відкривати, ні розліплювати, ні розклеювати. Ну, бо герметична упаковочка рветься практично зубами. Вона дуже гарно розривається, ми пробували самі навіть колись. А тут просто відщолкується корок і запшикується рана. Це дуже потрібна річ. Але не треба відкидати і пластирі, тому що деяких, як практика показує, буває таке, що аерозолю замало. Тому що деколи бувають такі рани, от як розповідали бійці з 31-го блокпоста, що було поранення бійця. Зараз він інвалід, що тампони не спасали, нічого не спасало, рана була дуже глибока, дуже велика, тампони топились практично і рятували як могли, то іменно пластирем накладали, жгути, пластирі. От, тобто кожне приспособлення, воно має своє призначення і треба його вміти правильно. Я дійсно погоджуюсь з Леонідом Олексійовичем, що треба все виробляти до автоматизму. Тому що, коли ти в зоні бойових дій, ми як волонтери, в принципі, ми не приймали участь. А, власне, Дмитре, де вони мають все виробляти до автоматизму? В учбових центрах? Чи вже на передовій, поки є час? Ну, поки є перемир'я? Чи ще до того? Чи ще починаючи зі школи, з якихось уроків ОБЖД?
Якщо взяти все в загальному, глобально, правильно, то це мало би навчатися де? На полігонах бійці, там, які проходять, вони там декілька місяців інструктажі і так далі. Їх повинні, так як Леонід Олексійович розказує, повинні їх там прострілювати, обстрілювати, тому що пацани йдуть туди зелені, не обстріляні. А перші наші війська пішли взагалі, які їм дали, я пам'ятаю ці дні, коли вони вийшли з 6 рожками патронів і автоматом, одне СВД і один кулемет, по-моєму, це на 22 чоловіка, і 6 касок кевларових. От. І це був тернопільський бувший «Беркут». І вони взагалі знаєте, не знали, що хочу зауважити, що не раз хочемо відзняти майстер-клас, ми звертаємося до різних організацій. І добре, що є такі ентузіасти, от як Сергій Коновал. Що він буквально за кілька днів він приїхав з зони АТО, і він погодився, це було зимою, поки він був тут, найкраще він погодився це, відзняти цей майстер-клас. Зараз створюється дуже багато таких якби, патріотичних ігор і зборів і так далі, які дійсно вже Пласт багато чого знають. Викладаються, да. І в них є офіцери, які пройшли вже там зону АТО, офіцери, військові, які пройшли пекло, які розуміються, які мають вже певну практику, вони дійсно можуть дуже гарно все розказати. От єдина проблема, чому... Знаєте, зверталась я до офіцерів, зверталась військкомат. Ми в попередній передачі заанонсували, що пройдемося містом і розкажемо, до бомбосховища ще треба дійти, так? І розкажемо, де варто ховатися, де ні. У нас є балкони аварійні, які нависають. У нас є багато такого, куди хочеться заховатися, але там насправді небезпечно. От хлопці радили ховатися в люки. На жаль, до нас ніхто не прийшов. Вони ще поки що готуються знімати цей майстер-клас, і сьогодні у нас в студії, на жаль, також цих людей немає. Бачите, тобто, наша ще проблема з тим, хто може розказати і дійсно може це зробити фахово. То давайте все ж таки повернемося до наших майстер-класів. Нерідко кровотеча не зупиняється не тому, що це якась дуже складна кровотеча, а тому, що просто неправильно наклали жгут. Або він послабився. І от як діяти в такій ситуації, хлопці нам показали і розказали. Умовно, у нас джгут є накладений на кінцівку, але сно кровотеча продовжується, значить недостатньо затягнутий. Нам потрібно виправити цю ситуацію. Виправляємо яким чином? Просто-напросто беремо це ще один джгут і накладається вище цього попереднього джгута, але з більшою тягою. Ні в якому разі не можна знімати перший джгут. Через те, що навіть якщо він недостатньо затягнутий, але все одно він робить меншу кровотрату. Ми доклали вищий джгут, сильніше його затиснули, а тоді вже після того зняли попередній. Тобто, якщо у нас стоїть оцей джгут, він погано затягнутий, ми взяли якийсь інший джгут. Наклали його вже вище трошки. Затягнули турнікет, зафіксували, от. І все. І тоді вже починаємо розмотувати цей джгут. От таким чином треба діяти. Петро Ростиславовичу, а якщо жгут є тільки один? Ну, я так трошки з іншого боку зайду. От я якраз саме проводжу заняття з надання до медичної допомоги, і от студентам таку свого роду ділову гру пропоную. Кажу, у вас же є певний досвід життєвий, ви вчилися в школі, вас вчили надавати допомогу. От є жгут, будь ласка, методом накладання жгута зупиніть зовнішню кровотечу. В переважній більшості випадків жгут накладається неправильно або недостатньо. От дійсно те, що показує волонтер, що жгут накладений, але кровотеча не зупинена. От. І дійсно підтвердження слів пана Леоніда, хочу сказати, що має бути постійне тренування. Напевно, ще зі шкільної лави мають діти вчитися це робити. До речі, ми на кафедрі проводимо навчання, і приходять і студенти інших вузів, учні шкіл, вчителі шкіл. Єдине, хочу зауважити, що цього, напевно, недостатньо. Приходить велика кількість людей за обмежений період часу, їм то все показали. Треба кожного заставити зробити декілька разів. От. І коли ми це робили, в людей виникає
зацікавленість, інтерес. І вони готові продовжувати це навчання. І все-таки, ну, скажіть, вони розуміють. А якщо би наш майстер-клас скачали з інтернету, десь там тримали в себе на ноутбуці, так? І почергово вчилися вдома це робити. Це було би корисно, чи так неможливо навчити, тому що неможливо в принципі? Це, ну, тому що ніхто не скаже, тут ти робиш не так. Так, теоретично це можливо, але практично, от я ще як спортсмен можу сказати, от є одна справа взяти книжку і по книжці вчитися відпрацьовувати чи удари, чи якісь там елементи. Друга справа, коли це під наглядом тренера, коли він підкаже, як правильно це зробити. А якщо до тренера приходять підготовленими вже? Ну, це дуже класно, тільки можна повторити це, ну, повторити вже напрацьовані навики. Головне – це не завчити помилку, мабуть. Так. Ось. І я хочу сказати от ще раз, ну, в тому напрямку, що, напевно, вчитися треба все життя. Ось. І не відкидати на задній план, що це, допустимо, я не медик, це мені не потрібно. В інших країнах, так, цивілізованих країнах, країнах з високим економічним розвитком, людина, якщо має влаштуватися на роботу, там, де є велике скупчення людей, допустимо, не кажучи про спецслужби, там, міліцію, МНС і інші, навіть продавцем в супермаркеті має здати курс надання до медичної, чи курс надання допомоги, щоб вона вміла зорієнтуватися, як надати будь-яку допомогу в надзвичайній ситуації, от людині там при втраті свідомості, при кровотечі, травмі і так далі. А якщо другого джгута немає, то є ремень. Перегляньмо ще один майстер-клас, вже останній, по кровотечах. Протягуємо пряжку, через пряжку ремень і його виводимо. У нас виходить дві такі петлі, ми маємо їх вирівняти до одного того самого, щоб вони по діаметру були. І тоді ми проводимо їх через руку і починаємо затягувати. От затягується, воно фіксується. І чим сильніше ми затягуємо, тим воно сильніше перетискає нам судини. Затягнули. От. І таким методом ми можемо хоч зменшити кровотрату. В принципі, інколи можна підставити валики підсередину, щоб був ще більший тиск. Далі такого пораненого треба максимально швидко транспортувати в медичний пункт, де йому, в принципі, цей альтернативний метод замінять на джгут. Це якщо засобів немає. Але, слава Богу, у нас на Тернопільщині є багато ентузіастів і багато людей, які щось можуть зробити власноруч. Так, пане Дмитре? Ну, дійсно так. Я був дуже здивований, коли пройшлого року осінню до мене прийшов хлопчина, попросив один такий джгут американського зразка і сказав, що через два тижні він принесе аналог українського. Ну, ми здивовано на нього подивилися, дали йому цей жгут. І він дійсно через два тижні прийшов, до нас приніс такий самий виріб, сам його зробив. Обійшовся він, по-моєму, 230 чим-то, 236 гривень собі вартість. Ну, тобто ми відчуваємо різницю, де 23 долари, а де 236 гривень. Особливо, коли зараз вже долар підскочив до небес. Ой, як відчуваємо. Це дуже відчуваємо, тому що раніше ми могли б на цю суму багато більше купити. І дійсно, він каже, я готовий робити їх по собівартості, мені не треба ніяких. Це мова про турнікет іде, так? Про турнікет, так. Саме про турнікет українського зразка, я тоді назвав. Ми в нього замовляли там декілька штук, ну, ми розуміємо, що по грошах ми громадська організація, живемо на те, що назбираємо, на те, що нам люди принесуть. І тобто багато витрачати коштів на ці жгути не можемо. Але мене дивує одна ситуація. Є такий хлопчина, він каже, що він звертався. Він звертався до військових, я не буду говорити до кого саме. Звертався до військових і пропонував, що от давайте якось на рівні держави це ми зробимо, тому що держава виділяє кошти, правильно? Є певні суми на остаткування медичне. І йому всюди відмовили, сказали, що... Очевидно, військові займаються іншими справами, більш важливими, ну, так більш само, як і сьогодні. Так, так, так. Напевно, що їм було просто не цікаво до цього. Хоча я дуже загорівся і я поставив мету, і цього хлопця завжди тримаємо контакт з ним. Є можливість, ну, ви розумієте, що якщо почати велике виробництво, це треба хоча б там замовляти в нього 300, 400, 500 цих жгутів. Ми замовили там першу пробну партію і так і от на тому все зупинилось на даний момент. Тому що замовити 500 жгутів навіть по 230 гривень – це дуже великі кошти. Для нас це непідйомно.
От, тим більше, що зараз у нас і пальне подорожало, і все, і ми їздимо на схід. У нас раніше обходилось нам автомобіль 4700 гривень на пальне, зараз обходиться практично майже 7. Я з жахом думаю, скільки ж вартує зібрати бійця от і до. Не треба вам того. Так, щоб йому... Я думаю, що треба, тому що ми вже почали фактично, так? У чому наші герої можуть бути прикладом для наших глядачів? Вони можуть поділитись власним досвідом, так? І вони проводять майстер-класи. Вони навчають в обласних центрах. І про це було у попередньому сюжеті, у попередній передачі. Хочуть також зменшити втрати, мабуть. І хлопці, власне, вони висловили свої побажання до того, як має бути екіпірований боєць, для того, щоб на передовій втрати були меншими. Перегляньмо ще один сюжет. Стосовно спорядження, які його елементи мають бути присутні на людині, саме на бійцю, і що краще вибирати. Розглянемо на прикладі мого спорядження, почнемо, мабуть, зверху донизу. Штурмовий шлем, італійський кевлар ТГ-2. На ньому присутні закріплені штурмові окуляри ІСИ. Ці окуляри витримують пряме попадання в дробу восьмерки та осколки гранат. Вкладаємо. Далі. Жилет, розрушний жилет від фірми TMC Keras. Це не на правах реклами, просто я раджу, що краще. Що на ньому присутнє в моєму випадку? Адміністративний підсумок, який містить в собі рацію. Підсумок, де я зберігаю необхідні речі, не будемо розголошувати які. Тактичний ніж. Далі на керасі присутній бойовий ніж. Система швидкого збросу розгрузки. Що це таке? Я тягну за цей шнурок, моя розгрузка розпадається на 4 частини. Це добре приміняти, коли ви поранені, чи коли, наприклад, ви загорілися. Всяке буває. Далі. Набір, два ряда магазинів системи АК. Далі, підсумок. У мене тут тактичний ліхтар з кріпленням і деякі речі для першої медичної допомоги. Далі, запасні окуляри, дві пари, тактичні окуляри ІС також. Підсумка для швидкого збросу магазинів. Аптечка IFAK, Individual First Aid Kit. Це аптечка конкретно першої медичної допомоги. До неї ви повинні доставати практично двома руками. Тут розміщена ще одна аптечка, там в мене не нагальні речі, тобто протизастудні, там ще набір бінтів і так далі. Далі, є два підсумка, також я там зберігаю певні речі, такі як, наприклад, димові шашки, гранати і так далі. Ззаді на розгрузі присутній гідратор. Він використовується для розміщення камелбека. Це коли ми йдемо на рейд і хочемо попити водички. Обов'язковим елементом будь-якої розгрузки має бути присутній і помітний – це джгут. В даному випадку це турнікет-кат. Далі йдемо. Присутня в мене також набедрена платформа, кобура, вибачаюсь, там тренувальна зброя. Такий засіб, в принципі, не є нагальним, це, якби, ми називаємо його просто піддупник. Далі, наколінники. Що стосується наколінників? Чим вони хороші? Нижня засібка, вона є жорсткою, вона унеможливлює сповзання наколінника. Верхній шар має прослойку резинову, також він не буде повзати по вашому камуфляжу. М'яка підкладка, захисний елемент, і що важливо, верхня резинка, вона має здатність розтягуватись, тобто верхня застібка. Далі, стосовно рукавиць. Тактичні штурмові рукавиці з захисними вставками. Не раджу економити саме на рукавицях через те, що банальне дрібний поріз на руці вас вже виводить ніби з бою. Стосовно мого камуфляжу, в даному випадку це вітрово-вологозахисний костюм. Під ним в мене флісова кофта. Під флісом шар термобілизни. В принципі, на таку погоду до мінус 15, мінус 20 я себе комфортно відчуваю. І ще одним важливим елементом спорядження є взуття. Це трекінгові черевики з підошвою Vibram. Вони мають собі мембрану потовивидну, вони виводять будь-яку влагу назовні черевика. І трекінгові носки.
високий трекінговий носок від плюс 5 до мінус 30. Всередині в мене дві плити 4-го класу захисту від фірми Temp 3000. Вони тримають СВД з 10 метрів. Шолом з окулярами десь кілограмів 2. Бронежилет разом вже з плитами. Плити легкі, в принципі, вони. А все остальне – це черевики, одяг. Вони є багато, не важить. Автомат, рахуйте автомат в спорядженому стані, тобто в бойовому. Це від 3,8 до 4,2 кілограма. Пістолет 700 грам. Воно так все здається, що це цей, але в сумі комплект бійця від 25 до 40 кілограм, в залежності від того, якою роботою він займається. Є ж і гранатометчики, він особіший гранатомет, наприклад. Також на мені присутній одноточковий ремінь для перенесення зброї. Ззаді також в мене присутня евакуальна стропа на моєму розгрузі і карабін, щоб підцепитися в випадку евакуації, наприклад. Давай, дергай, якщо хочеш. Все, відпускай. Ми йдемо в групі, да? У нього, наприклад, поранення. Я хоп, його назад себе забрав і починаю працювати. Це вже деталі, це тактика. Ішлося про зимове екіпірування. Звичайно, це дорожче і його більше, і важить воно важче. Але хочу говорити про те, чим забезпечує бійця сьогодні держава і чим треба допомогти. Леонід Олексійович, ви ж також в контексті. Звичайно, тут представлено було фактично такий максимальний варіант спорядження. І ви самі почули, які представлені були, скажімо, фірми, фактично всі іноземні. Не українські, так. Зараз, безумовно... Це побажання хлопців. Можливо, так їм було би зручніше. Та не то, що але зручніше. Але чи є альтернатива? Звичайно, що кожен боєць в першу чергу думає про свою безпеку і, відповідно, і розраховує на вищий клас чи бронежилета, чи зручніші розгрузки, підсумки, і взуття і таке інше. От в нього були, наприклад, не берси, якби військові. Знову ж таки, мови про те, що там якийсь буде... скажімо, взуття з виводом поту і так далі, в армійських буднях такого немає за рахунок держави. Звичайно, те, що держава дає, це дає, скажімо, такі більш простіші варіанти. Зараз, правда, скажімо, наші країни, партнери, союзники вже дають і форму. А взагалі кожному бійцю таке потрібно, чи лише спецназівцям? Дуже правильно, якби чоловік сказав, в тому, що робота відрізняється кожного бійця, і в нього своє призначення. Ясно, що не весь контингент наших бійців в зоні АТО працює, власне, в прямих сутичках, тим більше, що дуже багато є. Величезна складова безконтактного бою – це артилерія, це обстріли і так далі, де фактично багато з цього спорядження воно просто не буде використовуватися. Так? Інші допоміжні служби, які також виконують простіші завдання, відповідно, не потребують такого, скажімо, оснащення. Ось, я хотів сказати про те, що от є у нас вже на наших навчальних центрах взуття, одяг від наших партнерів, зокрема із Канади. Можна, звичайно, спорити про їхню якість, але тим не менше треба говорити про те, що дійсно і Україна здатна самостійно, скажімо, виробляти такі речі. Зрозуміло, що от Дмитро згадав за турнікет, який може виготовляти ентузіасти. Але це нікому, на жаль, не потрібно. Звичайно, треба далі продовжити, що його ніхто не сертифікує там на рівні Міністерства охорони здоров'я або Міністерства оборони. І, на жаль, поки що наші, скажімо, Збройні сили, керівництво, Генштаб, вони гальмують поки що, і в тому числі по розміщенню державних замовлень. Слава Богу, вже
От ці місяці вже трохи зрушилися, є візити керівництва, скажімо, оборонки нашої, і в тому числі на Тернопільську область розміщаються певні замовлення, але, звичайно, це все доволі повільно відбувається. Я хочу сказати свій особистий досвід. Ми знаємо чудову історію з Бучковським, Ставицьким, які були затримані на засіданні Кабміну. Я особисто їм пропонував антенний комплекс, який мав вирішити питання зв'язку між групами рятувальників в зоні АТО. На жаль, їх не зацікавила ця розробка, яка коштувала не так і багато. Ну, тепер ми знаємо, з яких причин їм не було це цікаво. Поки ті люди в Генштабі, в Міністерстві оборони не зрозуміють, що, з чим вони мають справу, толку не буде. І зрозуміло, що розраховувати на всю тривалість конфлікту тільки, наприклад, на волонтерів, які збирають там з останнього і працюють зі всіма благодійниками, якими тільки можна, тим більше, що зараз населення, звичайно, воно доволі втратило, скажімо, дуже багато і купувальної спроможності, і власної заможності, неможливо. От, власне, держава повинна працювати над цим швидше. Волонтери давно знають, що потрібно, кому потрібно і куди його вести. А ті, хто хоче допомогти, чи завжди вони знають, що треба придбати? Чи вони можуть придбати те, що власне, що є, а потім вже по факту принести, доставте, будь ласка, в зону АТО? От як працюєте з населенням? Ну, випадки різні бувають. Буває таке, що самі придбають, якісь речі принесуть. І вони ж можуть купити і дорожче, і не потрібне. Ну, ви знаєте, слава Богу, в нас в Тернополі, вроді би, ці зброярі, які продають там якесь обладнання або щось, вони не дурять людей, розказують дійсно, як воно є там. Ну, єдине, що хтось може чуть дорожчі ціни ставить, хтось дешевше, я не буду там по кожному окремо, їх не так багато в Тернополі, але люди, вроді би, ну, спілкуються перед тим, як щось купити. Тому що я завжди говорив, якщо людина щось хоче допомогти військовому, якимось спорядженням або ще щось, але не орієнтується, що потрібно, купіть форму, купіть берці. Вони завжди потрібні. Тобто це такі речі, там, більйо, термобільйо або шкарпеток. Підіть на базар, на звичайний базар, накупляйте шкарпеток там, на ту саму суму, яку ви цей. Але є, коли приносять. Ми відкриваємо і приносять ще такі речі, які з-за кордону попривозили. Нам привезли цілий ящик, були обладнання для вентиляції легенів. Тобто це дійсно хороші, дуже якісні іспанські, по-моєму, прилади. І ми сиділи, ми не знали, що з ними робити, поки ми не визвали там одного медика. Мабуть, лікарі знають, що з цим робити. Ми викликали лікаря, лікар прийшов, подивився, каже: "О, хлопці, це треба іменно туди-туди в госпіталь довести". Ми зразу зв'язалися з госпіталем і завезли. Тобто краще спочатку проконсультуватися з кимось, а тоді вже щось купляти. І, пане, в той час, коли в Україні війна, давайте все називати своїми іменами, важливо пам'ятати про події Другої світової. 8 і 9 травня вшановуємо пам'ять жертв. Як ми маємо діяти, що маємо зробити, щоб запобігти конфліктам? По-перше, скажімо, держава вже, напевно, з ініціативи і президента, і наших народних обранців вже акцентувала все-таки увагу на 8 травня, і доволі правильно, оскільки це офіційна дата завершення Другої світової війни. Цьогоріч в Тернополі, наприклад, заходи будуть відбуватися, власне, 8 числа, 8 травня, в 10 годині буде відповідна панахида в парку Слави, біля пам'ятника «Поклик матері». Згодом буде панахида на Миколаївському цвинтарі, де, власне, буде вшановуватися пам'ять всіх учасників, як то кажуть, тих подій Другої світової війни. Згодом святкові заходи в військовій частині. На 9 травня поки що заявок від наших місцевих комуністів немає, слава Богу. Ну, ми розуміємо, що... А хто, власне, буде забезпечувати охорону правопорядку? Ну, окрім і правоохоронці всіх підрозділів. Тобто і Національна гвардія, і правоохоронці нашої системи МВС, і безумовно, і наші рятувальники, і Служба безпеки по своїм напрямках роботи буде відпрацьовувати. Звичайно, що всі ми зацікавлені, щоб 8-9 число у нас пройшло спокійно. Зрозуміло, що від наших, як то кажуть,
сусідів північних можна чекати всього, що завгодно, тим більше, що є оперативна інформація. І от на минулому тижні проводив прем'єр-міністр всеукраїнський селектор, де обговорювалося питання безпеки і запобігання, скажімо, різним ситуаціям в період травневих свят, так званих. І доволі звучала конкретна інформація стосовно перебування різних груп, які зацікавлені в тому, щоб внести дестабілізацію зараз в міста, обласні центри на території України. Ну, але основне – це дійсно для наших людей – це проявляти пильність. Якщо, і це ми неодноразово про це говоримо, що якщо ви бачите пересування якихось груп людей невідомих, яких ви ніколи не бачили, або людей, які заселяються у вас там поблизу, мають специфічну мову, можливо, вони будуть мати певні предмети, сумки і таке інше, то, будь ласка, треба повідомляти правоохоронні органи. Це не просто таке прохання, це, власне, розрахунок на те, що люди все-таки будуть переживати і за свою безпеку, власне, і в своїх дітей. Безумовно, треба звертати увагу на сторонні речі, які залишені без нагляду. Знову ж таки, є чимало роз'яснень, в тому числі через телебачення, як поступати в тих ситуаціях, коли десь в місці масового скупчення людей ви побачили або якусь незрозумілу Леоніде предмет, Олексійовичу, не знаю, вам буде майстер-клас, як діяти, якщо знайшли небезпечний предмет. Переглянути його можна на сайті ДСНС України в області та передачі «Зона ризику» за 21 квітня. Даруйте. І там же ж ми і говорили про усі ризики, пов'язані з тим, коли є натовп, коли є якась небезпека, як уникнути ризику. Бажаю, щоб знання і вміння наших воїнів і служб екстреної допомоги не знадобилися ані під час наступних вихідних, ані після. Хай ризику у вашому житті буде якнайменше. До зустрічі.